5 секунд, 5 днів. Сумський письменник і журналіст Євген Полежі презентував в обласному центрі свій роман. З автором та читачами спілкувалася наша знімальна група. Репортаж дивіться далі. Новий роман – своєрідне продовження попереднього. Іловайська, розповідає письменник. Книга так само заснована на реальних історіях бійців АТО та їхніх родичів з деяким художнім переосмисленням. Повна назва роману звучить як «5 секунд, 5 днів, 5 років і вічність». Кожному герою дістається своя часова дефініція. 5 секунд – це стільки потрібно прожити після поранення, дорахувати. Ну, так санітар каже, це такий міф. От, але він допомагає людині вижити. 5 днів – це стільки вони з оточення вибираються, важко поранені, легко поранені. 5 років – це стільки ми даємо депутатам народним і просто депутатам, і президенту, щоб щось змінити в країні. І вічність, ця категорія, от, зрештою, всім нам дістануться, бо всі люди помирають, але от в цей час, 2-2,5 роки, помирають молоді хлопці. Іловайськ читала, от, мені дуже подобається, все мені подобається, сюжет, такі трагічні герої, знаєте, ну, подобається. Мені приємно, що зараз я слухаю, хоча я читала, зараз слухаю на українському радіо, приємно, що наш земляк, от, звучать його твори після Володимира Лиса, століття Якова. Ця тема, вона дуже близька через те, що мій племінник в армії зараз в контрактній, через те, все, що там описано, вся ця історія цих людей, вона торкає дуже близько через те, і думаємо, що ця книга також буде дуже сильною. Наскільки мені відомо, там є три персонажі саме у цій книзі, і мені цікаво, з чим вони зіштовхнулися. Перед презентацією роману «5 секунд, 5 днів» Євген Полежі об'їздив з ним кілька міст країни, а 3 листопада поїде з книгою до румунських читачів. Анна Книжта, Віктор Лапченко, на часі новини.